На чергове засідання виконкому запланований розгляд майже 20 питань. Однак позачергово говорять про питання ужгородців з приводу двох гуртожитків. Присутні городяни просять комітет передати їх у комунальну власність. Довгий період у будинках не проводили жодних робіт. Окремі пожильці через борги вже 3 роки живуть без світла, бідкаються жителі. Не проводились ремонти поверхів, де не була відремонтована каналізація взагалі, де збирались великі кошти. Наприклад, кімната 18 квадратів коштує на даний момент 236 гривень, де плюс до тих грошей йде плата за світло, плата за воду і плата за вивезення твердих відходів. Наприклад, людина має 4 тисячі боргу у цьому ДП ЖК-1, і їй вже 3 роки відключено світло. Виконком погоджує передачу гуртожитків у комунальну власність, але подальші дії будуть вирішені на сесії міської ради. Затвердити акти приймання передачі у комунальну власність гуртожитків по вулиці Загорській, 26, та вулиці Одеській, 12. Друге. Департаменту міського господарства зареєструвати гуртожитки за територіальною громадою міста Ужгород та винести на розгляд сесії міської ради питання передачі гуртожитків в оперативне управління будинкових комітетів з подальшою приватизацією житлових приміщень мешканцями гуртожитків. Виконавчий комітет погоджує і виділення понад 770 тисяч гривень з міського бюджету на допомогу онкохворим. Кошти будуть направлені на закупівлю медикаментів для своєчасного лікування таких хворих та ліків для знеболення у термінальній стадії. Метою даної програми є продовження та покращення якості життя онкохворих, зокрема онкохворих у термінальній стадії. Розрахунок є, в принципі, орієнтовний, бо як кількість хворих, котрі потребують знеболення, так і кількість, якість і вартість препаратів, то є динамічні, скажімо так, величини. Власне, на засіданні погодили й оголошення тендеру на проведення робіт на площі ПТФІ. А реконструкція, яка передбачає 4-місячне обговорення цього проєкту і подання на конкурс найкращого проєкту, який в кінці конкурсу отримає переможця, і саме цей проєкт тоді буде запропонований для реалізації на площі ПТФІ. Щоб ми його оголосили 4 місяці назад, тому реалізація цього проєкту зайшла би у зимовий період, і ми б все одно не встигли реалізувати реконструкцію площі ПТФІ в цьому році. Наразі ж на експертизі вже є проєкт капітального ремонту тротуарів площі. Притім, Богдан Андрієв запевняє, що на 2016 та 2017 роки остаточно буде проведено тендер на проведення цих робіт. Таким чином, якщо дозволять погодні умови, частину запланованих робіт проведуть цього року, решту вже наступного.